На календарі 21 жовтня, середа. Сонце зійшло о 7 годині 17 хвилин, захід о 17 годині 56 хвилин. Місяць у Водолії, іде 10-та місячна доба. За народним календарем 21 жовтня вшановується пам'ять преподобного Трифона, архімандрита Вятського, і преподобної Пелагеї. У народі цей день називали ознобиці і казали «З Трифона Пелагеї холоднішатиме». Здавна день 21 жовтня вважався у народній метеорології днем похолодання. Погодні прикмети радять серйозно подумати про підготовку до зими. А ось якою буде погода 21 жовтня, дізнаємось далі. За повідомленням Українського гідрометцентру, 21 жовтня 2015 року у Миколаєві та області зранку до самого вечора небо буде вкрите хмарами, можливий дощ. Вітер південно-східний 2-4 метри за секунду, атмосферний тиск 759 міліметрів ртутного стовпчику, вологість повітря 70%. В Миколаєві вночі температурний стовпчик коливатиметься в таких межах – плюс 9, плюс 11, а в день – плюс 10, плюс 14. На території області у Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові та Снігурівці вночі температурні показники коливатимуться в таких межах – плюс 8, плюс 10, а в день – плюс 12, плюс 15. Це був прогноз погоди, а далі наш астрологічний гороскоп. Овни. Овнів протягом дня очікують хороші новини, захоплюючі зустрічі, цікаві ідеї. Якийсь давній творчий або бізнес-задум може знайти шанс на реалізацію. Успішно проходить спілкування, ділове і дружнє листування. Сприятливий час для навчання, взаємовідносини з симпатичною вам людиною будуть тим краще, чим більше у вас спільних інтересів. Тельці. Тельцям варто проявити більшу, ніж зазвичай, цілеспрямованість і комунікабельність. Вам знадобиться раніше отриманий досвід, а також пізнання в області психології. Взаємовідносини з оточуючими вимагають більшої уваги. Постарайтеся налагодити довірче спілкування з колегами. У цьому випадку до вас прийдуть на допомогу, коли це буде необхідно. Близнюки. Успіх чекає близнюків, які звикли брати на себе відповідальність, не бояться діяти поодинці, пристосовані до роботи в екстремальних умовах. Розвинений інтелект, природна кмітливість, а також вміння знаходити спільну мову з оточуючими стануть вашим прохідним квитком в потрібній організації, спільноти та компанії. Раки. Ракам день надає нові захоплюючі можливості, допомагає пристосуватися до нової службової або домашньої обстановки. Постарайтеся мислити більш ясно, неупереджено. Об'єктивному сприйняттю допоможе неупередженість суджень і відсутність бурхливих емоцій. День підходить для складання звітів, планування. Постарайтеся не зловживати чужою дружелюбністю, а також буде корисно рахуватися з інтересами та бажаннями близьких людей. Леви. Сьогодні левам варто проявити навички дипломатії. У спілкуванні з оточуючими не забувайте тримати належну дистанцію – психологічну та фізичну. А також не варто нехтувати службовими обов'язками, професійним статусом. Відповідний час для зміцнення партнерських зв'язків, відносин у колективі. Ви можете проявити свої лідерські якості, продемонструвати якісь унікальні навички та здібності. Діви. Сьогодні діви більше звичайного зацікавлені у своїй кар'єрі, успіху того чи іншого бізнес-проекту. У вас достатньо сил, енергії і навичок для одноосібної роботи. Взаємодія з іншими членами колективу може спровокувати конфлікт, оскільки є ризик, що кожен буде тягнути ковдру на себе. Терези. Ранок – прекрасний час для зустрічі, нарад, роботи з документами. Добре проходить ділова переписка з іноземними партнерами. У другій половині дня Терезам рекомендується проводити усі зустрічі в більш вільній, неформальній обстановці. Якщо ви підтримуєте стосунки з симпатичною вам людиною на відстані, то це може послужити хорошою перевіркою вашим почуттям. Скорпіони. Скорпіонам саме час зайнятися наведенням порядку на робочому місці. Корисно розібрати всі папки з документами, кореспонденцію, позбутися від усього зайвого і непотрібного. У спілкуванні з керівництвом варто робити акцент на фактах, доводах розуму, а не будувати свої припущення на емоціях і особистих домислах. Стрільці. У стрільців сьогодні очікується цілком гармонійний і при цьому інформаційно насичений день.
Постарайтеся бути більш організованими, мобільними, щоб відомості, які вам надходять, були задіяні вчасно і, головне, максимально ефективно. У першій половині дня можна брати участь у переговорах, проходити співбесіди. Зараз ваші слова звучать переконливо. Козероги. Козерогам сьогодні було б непогано трохи відпочити від цікавої, але надзвичайно трудоміської діяльності. Якщо є можливість, візьміть відгул або попрацюйте з дому. Всі необхідні відомості можна знайти в інтернеті. Першу половину дня краще присвятити електронному листуванню, пошуку тих чи інших даних, вивченню нового навчального матеріалу. Водолії. У водоліїв хороший день, який надасть вам масу нових можливостей. Постарайтеся не впустити жодного сприятливого шансу, який випаде вам сьогодні. Інакше надалі ви будете ще довгий час шкодувати про втрачені подарунки долі. Зараз вам буде легко даватися навчання, спілкування з партнерами, колегами, виступ на публіці. Риби. Рибам зараз, як ніколи, важливо самовладання, розсудливість і вміння заздалегідь передбачати наслідки того чи іншого кроку. Логіка і об'єктивність – ваші козирі в побудові кар'єри. Вам варто довіряти тільки перевіреним людям, партнерам, які підтвердили свою благонадійність на ділі. Це був астрологічний гороскоп. Вдалого дня, на все добре!